Відреставровані столітні двері у будинку на вулиці Кульчицької, 5 повернули на місце. Такий вигляд вони мають зараз. Повернути старовинні двері вимагали тернополяни, серед них Людмила Дрозд. Жінка каже, слідкувала, чи повернуть двері. Два роки тому такий відбувся, можна так сказати, скандал на рівні міста, тому що були демонтовані ці історичні двері, встановлені інші сучасні. І як ми бачимо, який зараз результат, була впевнена, що вона не буде повернена, або буде повернена кудись в інше місце, наприклад, буде встановлена в іншому приміщенні. Але мене дуже приємно здивувало те, що все ж таки повернули на місце, відреставровані, справді оновлені двері. Реставрували двері у Львові. Керівник фірми з реставрації Ярослав Пащак розповідає, вони були пошкоджені. Була дуже зігнита і пошкоджена жуками, дервоточцями коробка. І було пошкоджене лакофарбове покриття, не хватало декоративних елементів різьби. Найважче було позбутися багатошарового лакофарбового покриття. Після того, як ми його зняли, ми доповнили елементи різьби, зробили вставки, які необхідні, і на коробці, і на дверних полотнах. Відновили створки, які відкриваються для того, щоб помити скло, коли буде необхідно. Це досить довготривалі роботи, але передусім ми не зразу взялися за роботи, так як в нас не було достатньо часу, щоб взятися, по-перше. А по-друге, деякі роботи вимагали послідовності. В загальному, якщо взяти все разом, ми приблизно їх робили 2,5 місяці, але з деякими перервами. Власник закладу, в якому замінили двері, Петро Заставний. Від коментаря Суспільному він відмовився та сказав, що всю інформацію розповість на своїй сторінці в Інстаграмі. Нагадаю, 2 роки тому столітні двері замінили на металопластикові. Будинок на вулиці Олени Кульчицької, 5 – пам'ятка архітектури місцевого значення. Йому понад 100 років, розповів краєзнавець Тарас Циклиняк. За його словами, будинок звели у 1908 році. Ця вулиця у минулому мала назву Пасаж Адлера. Вона одна з небагатьох, які вціліли під час Другої світової війни. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.